Сімейний будинок переселенцям вирішив віддати кропивничанин Олександр Дануца. Проте в оселі потрібно завершити ремонт. Ці витрати на себе візьме власник будинку. Переселенцям пропонує лише покерувати процесом. Родиною було прийнято рішення передати цей будинок тим, хто потребує. І питання просте. Просто приходьте за мій рахунок, ремонтуйте. Менеджеруйте питання ремонту і самі зробіть для себе житло. Оглянути потенційну домівку приїхали декілька сімей з Харкова, Херсону та Донецька. Та родини бояться, що не впораються з ремонтом. Фізично чи та? Фізично, мені кажеться, вряд ли ми зможемо зробити. В смислі, мужчина там у нас мужчина. Є, просто що це довго, ну, по времени. Можливо, не по времени, що ми надіємося, що дім скоро поїде. Хочеться. Оцінити масштаб внутрішніх робіт і запропонувати безкоштовну допомогу приїхала й ремонтниця Любов Поліщук. Жінка каже, навести лад у будинку реально за місяць. Як це довго взагалі може бути тривати? Мені кажеться, що недовго. Недовго? Ні. Ну, якщо скільки там людей приблизно, не знаю, там це треба місяць, не місяць. Ну, якщо зранку до вечора. І головне, як буде сухо. Після ремонту в будинку зможуть розміститися дві родини. Власник будинку каже, тим, хто не боїться ремонту, рада надасть будинок на необмежений термін проживання. Потенційні жителі, які хочуть оселитися в будинку, можуть зв'язатися з Олександром у Фейсбуці. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.